Я думаю, що це буде достойним продовженням того вимикача Evelise, який у нас є вже в експлуатації. The product is filled for our switchboard. Is a very innovative product. Ми зможемо швидко і якісно надавати кінцевим замовникам наші вироби, комірки, за оптимальною ціною. І ми маємо додаткову роботу по зборці вимикачів. Ми стараємося працювати тільки з лідерами в своїй галузі, саме тому ми працюємо з Schneider Electric. Має бути збережена якість бренду Schneider Electric. Це головне, щоб ми були впевнені в комплектації, а наші замовники впевнені в якості цього обладнання. I hope to have a new opportunity to visit your factory because it is a very good experience. Everything is okay.